Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні ми знаходимося на грядці з огірчиками. Ми її посадили чи то в кінці червня, чи то на початку липня. Щось таке. Виходить, там трошки раніше посадив два ряди, потім досадив через декілька днів. Ну, десь таке. Кінець червня, початок липня. Що мене не влаштовує? Так, огірчик, він один якийсь є, десь є. Огірчиків у нас мало, він, скажімо так, дуже погано йде, ну дуже погано розвивається. Тобто, нам його ж треба якось щось з ним зробити, щоб він жив якось, це ж не годиться. Це, ну, полива тут ні капельки, нічого такого не стоїть. Ну, ситуація, яка вже є. Поливав його шлангою, ну, бачите, щось він не хоче йти. Що вирішив я йому зробити? Зараз ми його прорихлим землю під рядком, десь сантиметрів 30 відступим. Рихлітілі усі вже насипили. Зараз покажу. Прорихлим, ну хоча б на 10 сантиметрів, якщо вийде глубже, то максимально поглубже. Таких два рихлітіля. Тут 50, ну да, десь сантиметрів 50-60 від ряду воно вийде. І якби дамо йому кисень, дамо йому, потім оприскаємо, дамо йому калійного добрива, калія додавимо. І додавимо ще, напевно, молоко, літр молока, там і 20 грам йода. Тобто, побачите, я пробував його і в буряні оставити, щось тут теж така сама печальна картина. Думаю, щоб сонце не палило. Бурянів привітлювання хуже, ще гірше виходить. Зараз ми оце все обробимо і через декілька днів подивимось на результат. Корінню це воно не зашкодить, бо я буду брати широко, це далеко від ряду. У нас міжряді на гірку 1,40 м. Ці розташовані десь 55, здається. Друг від друга, то це десь добре так від ряду вийде. Ну, зараз ми заїду, вже по місцю зорієнтуюся, як його краще зробити. Зараз далі буде. Так, попробував, ну дивлюсь, наче як трошки далеко від ряду. Зараз ми його перекинемо трошки ближче, мені щось це не подобається. Щоб воно трохи ближче йшло, далековато. Я думаю, воно ефекту не дасть. Ну, волога, як ви бачите, внизу є, сидить. Зараз ми йому дамо повітря. Зараз переставляємо на крайні лапки. Так, переставили, зараз будемо пробувати. Так, і ось, в принципі, показує, що в нас вийшло. У нас вийшло на одному ряду по дві канавки. Ось, тут усе гірше. Тут усе. Ну, де краще, де гірше. Що ми зараз робимо? Зараз ми його, одну канавку полиємо, одну з двох. Одну полиємо, а друга останеться для провітрювання. Тобто вона дасть. Ми вже і так дали якби повітря тим, що ми прорихлили. І одна буде постійно для провітрювання. І якщо це дасть хороший ефект, періодично будемо це повторювати. Поки буде поливатися, підготовимо, прорвемо траву, бо я бачу, оцих ось видно, ці більш-менш прорвав, а ці оставив в траві. Думав, може дасться також ефект, що в траві. Нічого воно в цьому році конкретно воно не працює. Зараз траву вирвемо. Поливати будемо паралельно. І може трохи вітер стихне, здазу його забризгаємо. Оце так діло не буде. І от, до речі, різниця. Тут трошки воно було в резервування в два сліда. А ось легенька пахота в один слід. Тобто, видно, що тут воно вже більш-менш таке почернівше. Травичка підсихає. А тут щирець, який остався під фрізою, у нього корінь дебелий такий. Ну, тут також видно, що багато ще перерубало. І того якось так. Он, далі зараз як кабак буде прориватися, там, бачите, теж оставили трохи для того, щоб він затінився, наче згорів оця тритижнева спека. То оці коріння, фріза, я сумніваюся, легким мотоблоком, що фріза його візьме. Тяжким мотоблоком, може, і візьме з активною фрізою, а з пасивною фрізою, то навряд чи. Так що,
Продовжуємо. Поливаємо зараз рядочки, вичухаємо травичку і буде пісня. Надіємося. Так, ось такі ручейки. Поливаю, тут трохи досадив, не поливаю лишнього. А тут ось дає так добряче залив. Як уже зараз оприскувати буду, я вам не вспію показати. Зараз оприскуємо і дивимося, через тиждень буде нове відео, подивимося на результат. Що воно з цього буде, що воно не дасть, не дасть, скільки дасть. Так що на все добре і до побачення.